Житель Луганщини Андрій Попович переїхав на Хмельниччину майже рік тому. Каже, що після подій так званої російської весни іншого виходу, аніж зміна місця проживання, він не бачив. Чоловік працював на однієї з шахт Донбасу. Але саме вугільний регіон на сході країни став головним осередком центробіжних тенденцій, додає Андрій Попович. Мій тато звідси, з Городоцького району, тут у мене трошки є родичів, от, і тому я зараз тимчасово перебуваю у своїх родичів. От, ну, так, скажімо так, займаюся деякими цікавими речами, там, дослідженням там, родословною, там, все таке. Взагалі я за фахом історик. От. Ну, а так, взагалі, мені дуже подобається Проскурів. Я був не згідний з ідеологією, той, яку пропагує Росія. По-перше, я там був голова просвіти в своєму місті, голова Української народної партії, тому я підлягав знищенню. Це Анна Афанасьєва, голова правління громадської організації «Відродження». Зізнається, що зважитися на переїзд, тобто на кардинальні зміни в житті цілої родини, було дуже важко. Але головне те, що на Хмельниччині Анні вдалося працевлаштуватися за фахом. Маючи роботу, каже жінка, можна боротися з будь-якими проблемами. Серед нас достатньо професіоналів, способних трудитися, способних... И мы не хотим сидеть на шее у города и государства. Некоторые наши представители нашего сообщества помогают, допустим, в госпиталь раненым, поддерживают их. А также вот лично я в волонтерской деятельности принимаю участие. Найбільша проблема для переселенців – це житло. Сьогодні ці люди мешкають у гуртожитку. Запевняють, що тут ставляться до них із розумінням. Проблеми дальнейшего пребывания и проживания в этом городе, работы, поиски работы. И мы благодарим, допустим, центр занятости, который помогает нам в этом. И те, кому, может быть, не придется вернуться в Донбасс по различным причинам, многие из нас, очевидно, останутся здесь. И поэтому проблемы жилища. Жилья нас интересует. Но мы хотим, конечно, их решать, не ущемляя интересов граждан города Хмельницка. Переселенці з Донбасу сподіваються, що місцева влада буде більше уваги приділяти їхнім проблемам. Наприклад, уже найближчим часом збираються у купі обговорювати покращення умов проживання у гуртожитку. Але поки що, кажуть люди, розраховувати можна лише на себе. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.